Когда я слушала эти пленки вагнерівців, які нам вдвічі передавали, і коли я чула, про що вони і як говорять, і як вони ставляться до вбивства, вони обговорювали реально, я не знаю, приготування салату грецький. Это Вони убийцы, досить, да. це вбивці. Та сама історія з їхнім патроном в Кремлі. Це один до одного. Це люди, які побудували всю вертикаль влади і розуміють тільки силу на крові. Вони так і говорили на тих плівках, що це у них діло, яке називається бізнес на крові. Такий у нас бізнес на крові. Вони нормально до цього ставляться, як до роботи кожного Но з раз нас. ты затронула эту тему, ты ее изначально в публичное поле выпустила, и поэтому расскажи, вот что сейчас. Ну, во-первых, справедливости ради я скажу, что Юрий Бутусов рассказал о вообще Да, существовании. Бутусов первый написал, Бутусов перший но написав. пленки... Плівки були тільки в нас, у вас. і я отримала перші плівки з допомогою там анонімного дзвінка і зустрічі, де мені, отак як ми зараз сидимо, просто підійшов чоловік і поклав флешку отак от і пішов. Це було там дуже в темний час дня, і він більше ніколи зі мною не зв'язувався. Я не знаю, хто він, це я до того хилю, бо мене дуже багато про це питають, чому саме вам, ну а чому не вам, чому мені, я не знаю, не можу це Потому что и пояснити. Нина Соколова. Ні, ну, У меня есть ответ на этот вопрос. У тебя репутация. Ну, Ми маємо можливість, просто для глядачів поясню, і тези звучали там про те, що ми з Бутусовим працюємо на руку Кремля. ой, я ржала, як не я когда принцеса. прочитал, я сказал, знаете, что угодно, но не Юр Бутусов, которого я знаю, там, пусть не близко, но давно, Маячня. и тебя, которого я знаю там не так давно, но вас заподозрить в непроукраинскости невозможно ни в каком варианте, да? Я тобі більше скажу. Я коли ці плівки перші ми з командою соромно передивилися, я пригадала історію зі Стрілковим і цим мужчиною Гордоном, де він сказав, що ось цю флешку я передаю в СБУ, в Гаагу, хай летить ця флешка. От послухайте, про що він говорить. Це різні речі були. Те, про що говорили вагнерівці на цих плівках, це дуже майстерно, круто зроблена операція Служба безпеки України. Просто їм респект величезний. Як майстерно. То есть даже вот З ними то, куратор что она не была завершена, эта операция, все равно там работа большая. Це велика робота. І те, що говорять, що до цього причетні американські спецслужби, я маю всі факти так думати і вважати з огляду на почути мною. Почули ми багато розмов, ну так це скільки було, 12 бойовиків. Ми почули розмову із 12 бойовиками з моменту так званого там їхнього куратора-шамана і вже з іншими людьми, з якими вони говорили. Тому, коли я отримала ці плівки вперше, отак от мені їх принесли, і ми їх розшифрували, ми дуже довго думали про їхню автентичність. Ми збирали факти, тому що виставляти щось на розсуд, треба бути абсолютно впевненими, що ці плівки реальні. Тому якраз Юра Бутусов почав розповідати про спецоперацію, яка була, але не було фактажу. І нам його передали, і я поговорила з Юрою, і все докупи склалося, вся цілісна картина. Ты абсолютно уверена в том, что это была спецоперация наших спецслужб, хотя они это отрицают, но спецслужбы, они, в принципе, могут что угодно отрицать, они не должны в своих операциях вообще говорить, да, израильские вообще не говорят. Но ты уверена, что спецоперация была, и что она могла завершиться тем, о чем писал Юрий Бутусов, что в полете Мало стати зле. Кому-то плохо из пассажиров якобы, ну, такой сценарий, срочная посадка, собственно, ну, что самолет есть, ну, там 10 минут, да, раз он сел, и ребята... Вони не встигнуть навіть оговтатись. Да. І повір, там вже настільки була психологічно, акцентую, психологічно правильно пророблена робота, що я думаю, що якби Лукашенко їх не віддав Путіну, а вони б там ще сиділи тиждень, вони б не підозрювали, що це легенда, і що вони просто особи, яких хочуть затримати, і в вигляді цього була створена вся ця кіношна історія.